я думаю, що думаю, ми далі в нашому плані піднімемо питання перспективного плану, тому що, на жаль, у нас в області це чомусь проблемне питання, я скажу своє бачення. І хотів би звернути увагу, що перспективний план – це стратегічний документ для нашої області на наступний рік. Тому хотів би, щоб шановні депутати Верховної Ради звернули на це увагу. У нас на останній сесії обласної ради виникли багато суперечок з цього приводу. І хотів би звернути увагу на те, що взагалі формування перспективного плану і формування цієї реформи довірено адміністрації та також розпорядженню реформ. Якби це було довірено обласній раді, я думаю, що ми, кожен депутат, взяв би свій район, поїхав би в свій район, і всі 4 роки, скільки йде сьогодні адміністративна реформа, переконував би, рахував би цифри. І думаю, за 4 роки ми поклали на стіл напроти перспективного плану і рішення сільрад, і обговорення. Для того, щоб сьогодні не було тих суперечок, які лунають. Тому що сьогодні, на жаль, з деяких засобів масової інформації, деякими представниками озвучується, що обласна рада не підтримує перспективний план. Вибачте. Якщо в обласній раді на столі лежав перспективний план, напроти кого було рішення сільрад, а поряд лежало громадське обговорення, то ви одностайно підтримали і проголосували. Сьогодні не обласна рада це не підтримує. Сьогодні, на жаль, за 4 роки не відпрацьовано на 100% перспективний план, який він повинен був відпрацьовувати. Який він повинен був відпрацьовувати. Це не зона відповідальності, на жаль, обласної ради, а зона відповідальності через повторю Офісу реформи адміністрації. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні це питання обговорили, звернули увагу, що треба. Ми запропонували депутатам, оскільки були багато суперечок, у нас на сесії були присутні голови ОТГ, голови сільради, які хочуть об'єднуватися, які не хочуть об'єднуватися, різні думки є. Я можу взяти приклад, наприклад, Білозерський район, перший, який ми вчора відпрацювали. Там сьогодні, на сьогоднішній день є створено 3 громади, крім того, є рішення ще 6 сільселищних рад, своє бачення і рішення, яке зовсім не може їх ні з ким об'єднати. І 8 селищних рад взагалі не проводили навіть обговорення на своїх селищних радах і не мати взагалі ніяких рішень. То скажіть, що вносити в перспективний план? От що? Я прошу вибачення. Тому, дайте договорити, будь ласка. Я ще раз повторюю, що обласна рада працює, підтримує тільки ті рішення, які підтверджені документами, і за які не буде виникати суперечок в сесійній залі. Ми запропонували депутатам провести позачергову сесію 15 листопада або 22-го, і до цього часу пропонував би деякому зняти корони, підірватись зі своїх кабінетів і почати працювати в селах, в селищних радах і з громадами. Дякую.